Заміна труб. На вулиці Заводській оновлюють мережі. Коли мешканці Садгори отримають стабільне водопостачання. Лише за рік на цій ділянці було 7 аварійних ситуацій. Радянські старі труби нарешті вирішили замінити на нові сучасні мережі. Це другий етап заміни водопровідних мереж на відгалуженні водогону, що живить мікрорайон Садгора. Торік тут замінили 800 метрів труби. Зараз йдуть роботи на повторній черзі, прокладається ще біля 400 метрів труби, замінюються саме аварійні ділянки. Це паралельно існуючі прокладається і потім буде врізана до існуючої труби тут і до перекладеної труби з того боку. Під час перепідключення Садгора залишиться без водопостачання на кілька днів. Натомість, після завершення робіт, мешканці мікрорайону матимуть стабільну подачу води. Як бачите, дуже складні умови, бо вода близько, підґрунтові води близько і трошки проблема. У нас з цим, в принципі, роботи виконуємо завчасно. Трубу, як бачите, вже зварено. Чекаємо тільки, щоб екскаватор розкопав траншею. Засипаємо піском, монтуємо трубу, зверху засипаємо ще раз піском, трамбуємо це все і, в принципі, загортаємо, зворотня засипка і підключаємо. Роботи вартують майже 5,5 мільйонів гривень. Їх виконує підрядна організація. Фахівці кажуть, 50% вже зроблено. Решту планують завершити до 15 грудня. Олена Крічко, Ярослава Боячок, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.